Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про найкращий спосіб підв'язки винограду. У змаганнях на звання найкращого беруть участь садовий степлер, він же називається тапінер для підв'язування винограду, і ось такий алюмінієвий електричний провід, верніше його шматок. Електричний дріт служить мені вірою і правдою з першого дня закладки виноградника. Ціна його наближується до нуля. Головне, щоб дріт був м'який, зручний для роботи. Робимо два завитки, кріпимо його на шпалері, на дроті шпалери і зачіпляємо нашу лозу. Все. Ну, секунд 10 у тому випадку, коли дроти у вас вже нарізані і причеплені до шпалери. Чіпляти їх потрібно один раз, оскільки вони не ржавіють, не облітають. Знімати лозу восени також дуже просто. Лоза знята. Кріпить надійно, тримає міцно. В експлуатації досить простий і ефективний. Але так було до цього року. Я давно придивлявся до садового степлера, ось такого. Почали їх випускати в Японії більше 10 років тому. Потім брати-китайці зробили копію. І з того часу їх вийшло багато модифікацій. Цей найпростіший. У цьому році ціна цього степлера знизилась до 280 гривень. Є аналогічні за 700, але повірте, вони всі ідентичні. Китайського виробництва. Найдешевший я знайшов на одеському сайті – 280 гривень. Це інформація для тих, хто ще не придбав степлер. Не переплачуйте. Тепер дивіться, як він працює. За першим разом захоплює стрічку. За другим разом фіксує. Все. Лоза підв'язана. Єдине, що у цього степлера є мінус. Лоза ніколи не буде підв'язана нерухомо. Стягнути її неможливо. Тобто вітер завжди соватиме ваші лози вправо-вліво. Тому на кожній лозі одна підв'язка має бути нерухома. Тобто з використанням нашого дротика. Якщо ви вже придбали степлер, не поспішайте знімати дротики, оскільки вітер зробить свою негативну справу. Ось, наприклад, у нас лоза в цьому місці. Вона причеплена з допомогою дротика. А далі ми вже можемо фіксувати її степлером з мінімальними затратами часу. Разом з степлером обов'язково зразу купуйте багато стрічки. На одне підв'язування йде десь сантиметрів 12. Сантиметрів 12 стрічки, тобто ось такий рулончик закінчується дуже швидко. Беріть зразу 20. Мінімум 20, я думаю, ви не пошкодуєте. Стрічка буває різна, різних кольорів, і навіть мені трапилася безколірна. Ну, безколірна вигідна тоді, коли ви не плануєте восени збирати її по ділянці. Я планую, але трапилася безколірна. Цю буде добре видно, щоб позбирати і утилізувати. Появилася навіть та, яка розпадається з хитрої такої пластмаси, яка розпадається протягом року. Ну, вона мені ще не траплялася. І крім стрічки, це поліетиленова стрічка, потрібно купити обов'язково зразу багато скрепок. Скрепки йдуть такі дрібненькі, як до звичайного канцелярського степлера. Їх також потрібно взяти багато. В цій коробочці йде 10 тисяч, ну, для початку вистачить. В роботі степлер дуже простий, в заправці також. Щоб поміняти стрічку, вставляємо, протягуємо. Ось відкривається така кишенька. Протягуємо стрічку, це займе, ну, секунд 20. Так само просто вставляються скрепки. Виймаємо гніздо, вставляємо туди всерединку скрепки. Причому не так, як у степлері, а ріжками догори. І вставляємо на місце шток з пружинкою. У мене степлер полежав в траві кілька днів, ну, відповідно, поржавів. Тому в траві не залишайте. Ще у садового степлера є одна цікава функція. Він дозволяє підв'язувати лози до будь-якої опори.
стрічку можна потягнути і підв'язати навіть до стовпчика. І висновок у нашому кастингу такий. Немає значення, чим ви будете підв'язувати виноград, чи це електричним дротиком, чи це степлером. Головне, щоб він був підв'язаний. Успіхів та щедрих врожаїв!